Кіномеханік за освітою Інна Резник розпочала волонтерську діяльність від початку російсько-української війни у 2014 році. Згадує, разом із односельчанками у приміщенні церкви плели маскувальні сітки та збирали допомогу військовим. 14-15 рік там взагалі вони як то не дійсно були голі босі. Голодні, що ми приїжджали, хлопці казали, ой, слава Богу, що ви приїхали, бо в нас вже їсти нічого. Ну, ми везли, ну, дуже важко сказати, що мене возили. І воду, навіть воду возили. Отак от. Що і запчастини, там, ліки. Ну, я ж говорю, перерахувати складно і все одно забудеться. Ну, не згадається, що ми везли. Все треба було. І одяг, і форму. Зараз вже вони одіті. Яке-не-яке є харчування, тобто, ну і на озброєнні, але все одно там якісь біноклі, десь якась там труба подзорна, десь якісь ліки, показати, що про них не забувають. Бо у нас якось так от з самого початку нас розділена війна від мирного населення, такого не должно бути. Я весь час кажу, що коли в Україні війна, то вся країна має працювати на перемогу. Абсолютно вся країна має стати на військові рейки і вперед. А в нас, бачите, як одні хоронять, а другі кажуть, яка війна. Не можу я просто об этом говорити спокійно. Не можу я просто про це говорити спокійно. Наші діти, наші онуки, вони там стоять під кулями, а ми сидимо тут у теплі і затишку. У нас гарні нерозбиті будинки, у нас городи не розорані снарядами. І нас дуже мало, мало, потрібно більше людей. Ну так, допомагають продуктами, коли збираємо передачу. Є що зібрати. Старший син Інни Резник Богдан служить у зоні операції об'єднаних сил. Молодший Захар Биков – старший солдат Збройних сил України. Тиждень як демобілізувався. Служив у 93-й окремій мобільній бригаді «Холодний Яр». Каже, саме мамине виховання вплинуло на його рішення служити. Не держала, вона не тримала. Хочеш – іди, не хочеш – не йди, то вже твоє. Маму в армію треба було, ніби командир хороший получився. Особливо з її нервами і видержкою, і терпінням. Я і до цього підтримував, як, ще до того, як в армію пішов. Вона ж маскуванням займалася, допомогою, там, ті самі буржуйки, сітки. Білі сітки позабирала, бо вони, ну, зима закінчилася, вони не потрібні. Повезла таких сіток. Білі треба ж було поскладати, висушити, упорядочити, десь їх поскладати, правильно? Ну, так, займався, допомагав, допомагав машину грузити. Ну, як, треба було, допомагав. Мені було б соромно, якби мої сини не пішли служити. Мені було б соромно, і це... Я б вважала, що я їх якось не так виховувала, що виховувала їх такими, що вони поховалися десь там по Польщам чи ще де. Донька – психіатр в атошному відділенні в Запоріжжі. Тобто у нас вся сімейка. Дуже рідко виходить в нас зібратися з сім'єю. За словами Інни Резник, з 2014-го і до сьогодні сплели понад 2000 квадратних метрів маскувальних сіток. Кожна поїздка на передову була з ризиком для життя, але найважче було втрачати синівських бойових побратимів. У нас таке було, що ми заїхали в сіру зону. І це так виглядало комічно, навіть те, що потім нас у Попаснянська поліція тримала 2 години, зняла з нас усі там відпечатки пальців, рук там, ну, повністю ми пояснювали, як ми, що, ну, вийшла помилка, що треба було повернути, а ми поїхали прямо, і ми проїхали. Ми по замінованій обочині проїхали. Коли ти приїжджаєш до хлопців, бачиш людину, дитину живу, це, ну, товариш мого старшого сина. І друзі вони були, і ми приїжджаємо додому, ще якби не видохнули, і виявляється, ну, буквально спілкуємося по телефону, і що я чую, що мисла 300, а потім мисла 200, ладно, мама, я не можу говорити, і ми підриваємося, їдемо на похорони в Харківську область. Це ніколи не забудеться, це дуже страшно. Зараз Інна Резник поєднує волонтерську діяльність із допомогою ветеранам-атовцям Веселівської громади з юридичних та соціальних питань. Я бажаю нашій армії перемоги. Це, мабуть, саме головне, щоб вона перемагала. А ми її будемо підтримувати до кінця. Терпіння, щоб вони спокійно дочекалися того моменту, доки їм дозволять
відкривати вогонь по супротивнику. Супротивник провокує, а відкривати вогонь не можна. Інна Резник каже, намагається об'єднати бійців, аби ті не перебували в ізоляції після демобілізації. Сама ж не перестає мріяти про повернення до мирного життя. Інна Халеп, Олена Пода, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.